я б їх суп всіх одного взяла б за ноги і тим одним всіх била. Степан Іванович Шпак онлайн. Всі чули, всі побачать. Всім доброго здоров'ячка. Програма в гостях у Шпака. Для українських жителів прямо істерика. У кого слабкі нерви, вірняк буде істерика. Значить, не те діло. Кажуть, що криза. Яка, кажу, яка криза? Хто її зробив цю кризу? Як їм не стидно дивитися людям в очі? Вони просто подєрані, безстижіє. От добровільно, нехай депутати все награбляне віддадуть, те, що вони мають, і вертольоти, не говоря, що вони авто мають імпорти. Так нехай вони все віддадуть награбляне добровільно. І буде криза перекрита на 50 год вперед. Все, що вам сказати, я ще вам можу добавити. Оцих паскудних депутатів всіх треба до єдиного вигнати. Виграть до єдиного треба звідти. Вони всі мільйонери, всі. Не мільйонери, а мільярдери. Я б їх всіх до єдиного вигнала. Награбляне, учитывая Кравчука, все до єдиного, щоб вернули, бо вони награбили в нас. От нас. Нас унізили, і наш народ заслужив намного лучше жити, як зараз живе. Безстижіє вони, з якими вони очима людям дивляться в очі. Вони в сірка очі позичили. Він ходив з спецовки, Фідель Кастро. Так. А йому відповідь був від його який? Я лично сама чула. У сусідки була на телевізорі. А він що каже? Буду в цій спецовці ходити до тих пор, поки мої жителі не будуть мати по два костюми. А Володимирівна, що вона, ця Юля, кожний день одіває. Де вона одіває те, що вона вчора вділа, а сьогодні вділа друге. Де вона його одіває? І де він, де вона це все бере? Починаємо, а люди з голоду вмирають. Старики нещасні в отеці. Ти знімаєш позиму. А тепер що вони зробили? Все ограбили, як хотіли нас. Все. Завітайте в гості до Шпака, Степан Іванович.